пишемо, діти, сьогоднішнє число. Класна робота. Тема наша – підготовка до контрольної роботи. Ми завершили першу частину теми «Електричні явища та електричний струм». У нашому підручнику в кінці подані ось такі формули, про які ми зараз будемо з вами говорити, і саме на них будемо писати з вами спочатку тест, а потім контрольну роботу. І так, закон Ома для ділянки кола – це основне, що входить в дану тему. Давайте зараз з вами ще раз запишемо цей закон. І так, сила струму на ділянці кола прямо пропорційна до напруги на кінцях цієї ділянки і обернено пропорційна до її опору. З цієї формули ми можемо визначити, чому дорівнює напруга, дорівнює, ми R переносимо через знак рівності і отримуємо добуток сили струму на опір. Дуже уважно дивіться, як я вивожу, тому що під час розв'язку задач нам необхідно буде досить часто робити ось такі перетворення. І так само з цієї формули ми можемо знайти опір. Опір дорівнює. Ми просто місцями міняємо із R і отримуємо напруга, поділена на силу струму. Ми також знаємо, що силу струму, напругу і опір можна знайти за іншими формулами, як кажуть, за їхнім фізичним змістом. І так, сила струму – це є той заряд, який проходить через поперечний переріз провідника за одиницю часу. Ми з вами вже не раз казали, що силу струму ми порівнюємо із потоком води у, наприклад, водопроводній трубі. Сила струму – це заряди, що рухаються протягом певного часу. Водичка – це крапельки води, які рухаються по трубі теж за певний проміжок часу. І тому, розуміючи, як тече вода, нам дуже часто буде допомагати в порівнянні того, як тече електричний струм по провіднику. Електричну напругу ми можемо знайти через роботу електричного поля по переміщенню заряду до величини цього заряду. А ось для опору у нас є формула, яка характеризує, від чого залежить опір. Опір залежить від матеріалу, з якого виготовлений цей провідник і називають цю фізичну величину питомий опір, від довжини цього провідника прямо пропорційно. Це означає, що чим довший провідник, тим буде більший опір. І обернено пропорційно від площі поперечного перерізу провідника. Так ось, діти, коли буде запитання, чи як залежить опір від сили струму і напруги, відповідь ваша повинна бути – ніяк не залежить. Опір залежить тільки від матеріалу, з якого виготовлений провідник, і його геометричних розмірів – довжини і площі поперечного перерізу. Напруга дається на джерелі, падає від точки до точки. Якщо нам потрібно між різними точками знайти напругу, то ми будемо брати опір цієї діляночки, на якій шукаємо спад напруги, і множити на силу струму. Але аж ніяк напруга не залежить від того, який опір, напруга, яка є на джерелі, не залежить від того, який опір ми включили в електричне коло і яка сила струму там тече. А ось сила струму – це та величина, яка точно залежить і від напруги, і від опору. Так ось, ще раз, сила струму прямо пропорційно залежить від напруги. Більша напруга – більша сила струму. Обернено пропорційно від опору. Чим більший опір чинить провідник, тим менша сила струму потече по цьому провіднику. А ось напруга і опір залежать від своїх особистих характеристик. І так, поговоримо зараз, діти, про опір. Ось у нас є ця формула. Є провідничок. Дивимося, які в нас можуть бути задачі. Давайте спочатку визначимо одиниці вимірювання і подивимося, в яких одиницях може вимірюватись ро. І так, опір
вимірюється в омах. Довжина вимірюється в метрах. Площа поперечного перерізу вимірюється або у метрах квадратних в системі Сі, або в міліметрах квадратних. Так ось, яка ж буде одиниця вимірювання для опору, для питомого опору? Значить, у нас повинно бути стояти щось так, щоб ми отримали Ом. Значить, це може бути Ом помножений на метр. Тоді метр з метром дає квадрат, і вони всі скорочуються. Ой, вибачаюсь. Ом і метр. Ом на метр. Значить, уже перша одиниця вимірювання для Ро – це є Ом помножений на метр. Але уявіть собі, це в основних одиницях в системі Сі. Уявіть собі, ми беремо тоненький провідничок, площа поперечного перерізу вимірюється в міліметрах квадратних, а ми будемо брати в задачах у метр квадратний. Ну, по-перше, якщо дається в задачі і необхідно знайти, то ми зараз подивимося, як ми будемо перетворювати. І так, якщо площа провідничка, наприклад, дорівнює 1 міліметр квадратний, а нам дається питомий опір у омах на метр, то нам потрібно площу перетворити в метри квадратні. Нагадую, пишемо бездумно число, яке стоїть. Далі пригадуємо, що 1 міліметр – це тисячна частина від метра, тобто 10 у мінус 3. І так треба взяти двічі, тобто 10, 2 рази по 10 у мінус 3 буде мінус 6 степінь. І тепер у нас уже буде метр квадратний. Значить, це перше перетворення, яке може бути у вас у задачах. Або ми Ом на метр будемо брати в Ом міліметр квадратний поділений на метр. Тобто може бути інша одиниця, не системна одиниця, але більш зручна, коли ми розв'язуємо задачі Ом міліметр квадратний поділений на метр. Як же знайти перехід? Знову, ребята, 1 міліметр квадратний, ми вже знаємо, що 10 у мінус 6. Так ось тоді в нас виходить, щоб був Ом на метр, це ми повинні взяти Ом міліметр квадратний, я заміняю на 10 у мінус 6 метра квадратного, поділений на метр. Метр скоротився, і в мене вийшла одиниця. Значить, 10 у мінус 6 Ом помножений на метр. Ось вам як можна переходити між цими одиницями. Наступне. Можуть бути задачі такого типу. У мене є провідничок, який має певну товщину і певну довжину. І опір його залежить від матеріалу, не поміняється від того, як ми будемо різати або згинати цей провідничок. Матеріал, який був такий, залишиться, але будуть мінятися розміри довжини і площі. Наприклад, ми на два рази рівно на дві половиночки розділили, і ось цю половинку ми приставили ось сюди. Що ми цим зробили? Ми зменшили довжину, але збільшили вдвічі площу. Дивіться, що в нас виходить з оцієї формули. Який же тепер опір у нас стане? Питомий опір від того, що ми різали провідничок, не поміняється. Довжина зменшиться вдвічі. Вона дійсно зменшилась удвічі, L на 2. А площа удвічі зросла. Тобто площу мені треба помножити на 2. В результаті опір зменшився. Зверніть увагу, якщо я провідничок зробила товщим, площа збільшилась, опір зменшився, і довжина зменшилась, опір зменшився. В результаті такому навпіл поділений провідничок у нас новий опір стане у 4 рази менший від того, який був. Отакого типу задачі теж будуть на контрольній роботі. Наступне. Провіднички у колі можуть з'єднуватись послідовно і паралельно. Нагадую,
Що таке послідовне з'єднання? Послідовним називають з'єднання, при якому в кінець першого приладу вмикається початок другого. В кінець другого вмикається початок третього і так далі. Тобто немає ніяких розгалужень. У мене провідничок, ось нехай отут на не будуть клеми, ось так ідуть. І це в мене буде послідовне з'єднання провідників. Зверніть увагу, я ці провіднички можу звернути. І ви побачите ось такий варіант. Ось у мене пішов, оце в мене перший провідничок, оце другий, оце третій. Ось у мене йде перший провідничок. Далі я ось отак згинаю провідничок, ставлю другий. Знову згинаю провідничок, ставлю третій. Просто зігнула ось цю систему. І незважаючи на те, що ви бачите ніби дві паралельні віточки, а провідники між собою з'єднані послідовно. Будьте дуже уважні, дивіться завжди на схему. Що ж відбувається при послідовному з'єднанні провідників? При послідовному з'єднанні, дивимося, сила струму протікає, кількість зарядів за одиницю часу повинні кругом пройти однакові. Значить, сила струму, що в оцій точці, що в оцій, що в оцій, що в оцій, якщо ми будемо вимірювати, буде абсолютно однакова. І так ми можемо сказати, що загальна сила струму, яка тече по провідничку з послідовним з'єднанням, буде однаковою в усіх діляночках, в яких ми можемо її вимірювати. І так далі. Скільки б ми точечок не взяли, куди б ми не поставили амперметр, ми побачимо однакову силу струму, і ми це робили на лабораторній роботі. Наступне. Ми з вами шукаємо напругу, а напруга шукається між точками. І ми прекрасно бачимо, що між оцими точками і напруга далі, якщо я її ставлю, тепер між оцими точками буде збільшуватись. А між цією точкою вона ще буде більше збільшуватися. Значить, виходить, що напруга між точками, чим ближче точки, тим менший спад напруги. Чим ці точки будуть далі, тим напруга буде сумуватися. Спад на першому, плюс на другому, плюс на третьому і так далі. І так ми можемо сказати, що напруга загальна, а загальна – це сама ось в ось цьому місці підключена загальна, дорівнює або ось між цими клемами, виводами. Можемо сказати, що це буде напруга на першому, плюс напруга на другому, плюс напруга на третьому і так далі. Смотря скільки у нас буде таких провідничків, включених послідовно. Зовсім недавно ми з вами написали формулу для опору і сказали, що опір залежить від геометричних розмірів, тобто залежить від довжини провідника. Чим більше я послідовно буду включати приладів, тим довший в мене получиться провідник. А чим довший провідник, більше L, тим і більший опір. Значить, з включенням кожного наступного послідовного опору я опір весь час збільшую на його величину, збільшую, збільшую. Тому загальний опір, R загальне, всього включення, буде дорівнювати сумі опорів. І чим більше я їх включу, тим більший загальний опір я отримую. І от на це потрібно звертати увагу. Значить, наприклад, якщо нам даний опір ось оцієї діляночки. Ну, от, наприклад, отут у мене 3 оми. Опір 3 оми. А напруга підключена, це ж в мене одне і те саме коле. Ну, от, наприклад, 6 вольт. Питається, яка сила струму буде протікати через другий провідник? Пригадуємо закон ома для ділянки кола. Це є напруга, сила струму через другий провідник. Це є напруга, яка падає на другому провіднику, розділити на опір другого провідника. Але я знаю прекрасно, що у мене загальна сила струму в усіх точках буде однакова. Значить, якщо мені дана загальна сила струму, то і два
дорівнює загальній. Тоді мені простіше знайти загальний опір, знаючи загальну напругу, знайти загальну силу струму, а вона буде такою, як і І2. Ну, вважаємо, що в нас всі три провіднички – 3 оми. Значить, і цей у нас 3 оми, і цей у нас 3 оми. Значить, загальна напруга нам дана, опір загальний, ми ж знаємо, що дорівнює сумі опорів. Тобто, якщо вони однакові, я можу сказати 3, бо їх 3 штуки, помножити на 3 оми. І в результаті отримую 9 ом. Тепер я шукаю і загальне, а мене питається і друге. Значить, я беру загальну напругу і ділю на загальний опір. 6 вольт. Ділимо на 9 Ом. Зараз, одну секундочку. Ом. І в результаті скорочую 2 третіх. 2 третіх ампера. Так, ну, можна поділити і десь там 0, і приблизно 0,7 нехай буде. 0,66 хай буде так, ампера. Але якщо загальна сила струму буде ось такої величини, то відповідно вона буде і друга через другий, і через третій, і через четвертий. Так от ваша задача, просто знаючи ось оці три рівняння для сили струму, напруги і опору, гратися ними для розв'язку конкретно тієї задачі, яка вам дається. Тільки ж якщо в нас послідовне з'єднання. Наступне. У нас може бути паралельне з'єднання. При паралельному з'єднанні у нас провіднички, всі початки провідничків з'єднуються в одну точку. Ми це теж з вами дивилися і робили. А всі кінці цих провідничків з'єднуються в другу точку. Діти, дуже наголошую, на контрольній роботі, при розв'язку задач, вам потрібно малювати схеми. Якщо ви не будете позначати ось оці точки з'єднання, це буде груба помилка фізичного змісту, за що буде знижатися оцінка. А ви не завжди хочете їх малювати. Нагадую вам про це. Тепер дивимося. Ми з вами сказали, що сила струму у нас при паралельному з'єднанні, і при послідовному, і при паралельному, взагалі сила струму нагадує потік води в трубі. Уявляємо собі, що у нас тече сила струму. Вона доходить до розгалуження. Частина її піде сюди. Частина потече по цій віточці, а частина потече по цій. Значить, сила струму в різних діляночках може бути різна, але може бути й однакова. При якій це буде умові, якщо будуть однакові опори. Тепер ці сили струму отут зливаються. І знову далі пішла сила струму така, як була отут. В нерозгалужених частинах сила струму буде однакова. Але чому вона дорівнює? Це і загальне в нерозгалуженій частині, і загальне. Чому воно дорівнює? Сумі тих сил струмів, які течуть по кожній віточці. В даному випадку у нас їх 3. А напругу ми знаємо, що ми міряємо між точками. І ось я буду міряти напругу саме між оцими двома точками. Як би я не поставила вольтметр, я завжди їх підключаю до одних і тих же точок. Тому я можу сказати, що загальна напруга, яка підключена ось до такої діляночки, вона буде дорівнювати напрузі на першому, вона буде дорівнювати напрузі на другому, дорівнювати напрузі на третьому приладі, включеному паралельно. Що ж буде з опором? Знову дивимося на формулу для опору. Опір залежить від матеріалу і геометричних розмірів. Тепер дивимося, чим більше опорів я включу паралельно, тим я зроблю більший
площу поперечного переріза, ніби товщий провідник у мене на оцій діляночці. А чим більша площа поперечного перерізу, тим менший опір. Тому мені опір буде зменшуватися. Чим більше опорів я буду вмикати у ось таке коло, тим у мене виходить все менший, менший і менший опір. Тому я беру величину обернену до загального опору. Одиниця на R загальне дорівнює одиниця на R перше плюс одиниця на R друге плюс одиниця на R третє. Можна зразу зробити ось такий, на калькуляторі порахувати в обернені суму обернених величин, тільки не забути потім перевернути цей дріб. А можна вивести формулу, але тут треба бути особливо уважним. Якщо в задачі дається два опори, то ми знаємо, що формула для двох опорів виводиться так. R загальне дорівнює, ми з вами вже виводили на уроці, я запишу вже кінцевий результат R2 на R2 додати R1. Якщо їх три, давайте виведемо ще раз, тому що в задачах там може бути і три, і чотири опори, і потрібно буде знати загальний опір. От давайте з вами виведемо, наприклад, для трьох опорів. Одиниця на R1 плюс одиниця на R2 плюс одиниця на R3. І ми побачимо, що не можна просто по аналогії записувати так, як ми записували для двох. Одиниця на R загальне дорівнює спільний знаменник R1, R2, R3. R1, R2, R3. Чого не вистачає отут R2 і R3? Тут не вистачає 2Е, значить 1 і 3. Тут не вистачає 1 і 2. Тепер наша задача тут перевернути і тут перевернути. В результаті ми отримуємо, що R загальне дорівнює R1 на R2 на R3. І тут ось такий 3, 3 провідника, значить 3 доданки внизу. 2, 3 плюс R1, R3 плюс R1, R2. Ось таку формулу ми з вами отримали. Тому, якщо буде 4, там буде своя формула, 5 буде своя формула. Тобто, ніколи бездумно по аналогії не писати. Обов'язково математично виводить той загальний опір, який у нас може отриматися. Далі. Наприклад, у нас відомий оцей опір. Ось оцей опір. Хай він у мене, ну скільки, ті самі 6 Ом. І отут у мене стоїть амперметр, який мені дає, наприклад, 1 ампер. Що я можу знайти? Я можу знайти, яка напруга впаде ось на оцій діляночці. А потім я знаю, що напруга буде така сама і на цій діляночці, і на цій. І тоді, знаючи, наприклад, опори, які в мене йдуть тут, я можу визначити силу струму, що протікатиме тут, бо напругу ми вже знайшли, а опір відомий. І тут силу струму. Як знайти силу струму в загальному? Просто їх просумувати. Тобто ось оці варіанти, будь ласка, програвайте. Потрібно чітко пам'ятати оці три формули для сили струму напруги і опору для паралельного з'єднання провідників. Ну і, звичайно ж, знати закон Ома. Наступне, діти, можуть бути змішані з'єднання. Ми знаємо, що там, де у нас ідуть змішані з'єднання, ми з вами повинні робити еквівалентні кола. Ну, ось, наприклад, маємо ось таке коло. Нехай кожен із цих опорів однаковий і дорівнює 1 Ом. Кожен 1 Ом. І тепер я шукаю. Я бачу, що в мене тут є і паралельне, і послідовне з'єднання. Я шукаю в оцьому паралельному ось оцю діляночку.
І пам'ятаю, що при я бачу, що тут у мене послідовне з'єднання, потім буде ще паралельне. Ось на цій діляночці послідовного з'єднання у мене один та один. Пам'ятаю, чим більше я включаю послідовно, тим довший провідник і опір більший. Тут у мене виходить 2 оми. Ось у мене діляночка є, 2 послідовно з'єднаних. І тут теж виходить 2 оми. Я можу цю схему вже перемалювати. Замість оцих двох я ставлю 1 величиною в 2 оми. Я роблю віточка, тут у мене 1 ом, так як був, так і залишився. А тут я ставлю 1 провідничок на 2 оми. Гарно малюю точечки з'єднання. І тут на 1 ом. Ось уже еквівалентна схема. Тепер в мене є чітке паралельне з'єднання. Я пам'ятаю, в мене їх 2. От я знайду R загальне тільки на оцій діляночці. На оцій діляночці із штрихом. Це буде 2 помножити на 1 ом в квадраті, розділити на 2 плюс оми, плюс 1 ом. В результаті я отримую 2/3 ом в квадраті поділити на ом, я отримую ома. 2/3. Ну і знову десь 0,66 ома. Звертаю увагу. Тут були великі опори, я включила їх паралельно, загальний опір став менший. І тепер мені потрібно вже замінити ось оці 2 на 0,66 і просто їх додати. Еквівалентно схема перемальовується так. 2 оми. 0,66 ома. І 1 ом. При послідовному з'єднанні я їх просто додаю і отримую 2 та 1, 3 і 0,66. R загальне дорівнює 3,66 ома. Таким чином я знайшла загальний опір. Так, давайте подивимося. Що ми можемо тут сказати по цій задачці, яка нам дається? Амперметр показує силу струму 1 ампер. Дивимося, де він знаходиться. Ось він знаходиться, в оцій віточці. Визначте силу струму в нерозгалуженій частині кола. В нерозгалуженій, тобто або тут, або тут. Якщо опори всіх резисторів однакові, амперметр можна вважати ідеальним. І так, перше, що таке ідеальний амперметр? Це той амперметр, у якого взагалі немає опору. Тобто спаду напруги на ньому нема. Він ніяк не впливає на ось оце коло, куди б ми його не включили. Немає опору. Ідеальний варіант. І так, що я можу сказати? Якщо тут опір одиничка, а тут 2, то я розумію, що там, де опір менший, там сила струму більша. Тут опір більший, сила струму менша. Тоді виникає питання, а у скільки разів? Оскільки опори відрізняються в 2 рази, то і сила струму буде відрізнятися в 2 рази, бо на цій діляночці паралельного з'єднання напруга в мене однакова. Я це пам'ятаю, що при паралельному з'єднанні напруга в кожній відці однакова. Значить, якщо тут протікає у мене один опір, і тут протікає 1 ампер, а тут удвічі більший опір, значить удвічі менша сила струму протече. І я розумію, що на оцій діляночці, якщо я включу, наприклад, ось отут амперметр, то він у мене покаже в половину менший, бо опір вдвічі більший, значить буде 0,5 ампера. І так, якщо тут тече 1 ампер, а тут 0,5, то що буде в нерозгалуженій частині кола, те, що мене питається?
треба їх просто просумувати. І сила струму в оцій діляночці загальній, те, що мене питається, буде 1,5 ампера. Я їх просто додаю. І, до речі, така сама буде ось отут перед цією ділянкою з паралельним з'єднанням. Тут теж буде 1,5 ампера. Дивіться, всього-навсього по одному даному я зуміла визначити загальну силу струму. Тепер, діти, отакого плану може бути завдання. Вірніше, не може, а точно буде. Вам дається схема, вам дається опори і дається багато різних запитань і потрібно знайти варіанти відповіді. Просто вказувати наобум отут показувати не можна. Треба все прочитати, а потім тільки вже показати, що в нас вийде. І так, перш за все, давайте подивимося, яке це з'єднання. З'єднання змішане. Бо ось стоять крапочки. Давайте ми перемалюємо це з'єднання, щоб ми розуміли, як воно побудоване. Так, в мене один опір. Тепер у мене ось є крапочка, яка іде у мене, де показує два паралельно з'єднані провіднички. Хорошо малюю з'єднання. І потім пішов четвертий. Ось я перемалювала з'єднання. Тепер я бачу. Тепер давайте позначимо кожен з опорів. Р перший, ось він. 1 Ом. 1 Ом. Р другий. 2 Оми. Р третій. 3 Оми. І Р четвертий. 2 Оми. Так, сила струму у першому провіднику, тобто ось отут, сила струму у мене 0,5 ампера. Це в нерозгалуженій частині кола. Установіть відповідність між фізичною величиною та її числовим значенням у системі Сі. Так, ну що ж. Що я можу точно вже знайти? Я можу точно знайти напругу, яка падає на першому опорі, на першому резисторі, тому що в мене є його опір і сила струму, яка через нього тече. До речі, отут я розумію, теж тече сила, це через перший тече, і через четвертий теж тече 0,5 ампера. А отут вони між собою якось поділяться. Зараз ми повинні будемо це встановити. І так, мені потрібно встановити силу струму в другому резисторі, силу струму в третьому, тобто отут і отут силу струму. Дані тільки опори. Я не можу це знайти, поки не дізнаюся, яка напруга падає ось на цій ділянці. Для того, щоб знати цю напругу, спочатку нам потрібно знати напругу всієї діляночки, тоді ми будемо розуміти, яка впаде отут напруга, яка впаде отут напруга, а вона буде однакова, і яка впаде ось отут напруга, це У4. І так, для того, щоб знайти загальну напругу, пригадуємо закон Ома для ділянки кола. Закон Ома – сила струму дорівнює напруга на опір. Якщо загальний, то і тут стоять загальні. Значить, що мені потрібно? Загальна сила струму в мене є в нерозгалуженій частині кола. Мені потрібно знайти R загальне, і потім я знайду загальну напругу. Так. Давайте. Загальний опір. Шукаємо спочатку на оцій діляночці. Що це у нас буде? Опір оцієї штрихованої діляночки загальний. Це буде 3 Оми помножити на 2 Ома і поділити на їхню суму, тобто 5 Ом. Значить, це у мене 6. Зараз промалюється. Ще секунду. Це в мене дорівнює 6 Ом в квадраті розділити на 5 Ом.
залишаються оми. Це буде 12 десятих або 1,2 ома. І тепер я просто сумую 1 і 2, 3 і 1,1 R загальне в нашому випадку тепер. Це в мене послідовне з'єднання, я їх просто додаю. 1 ом плюс 2, 3 і плюс 4,2 ома. Це загальний опір. Тепер я можу знайти, чому дорівнює загальна напруга. Це є загальна сила струму, помножена на загальний опір. Загальна сила струму – це в нерозгалуженій частині кола 0,5 ампера на 4,2 ома. Це на 1/2, ділимо на 2, отримуємо 2,1 вольта. Так, ну що ж, загальна напруга 1,2 вольта. Давайте тепер спробуємо визначити, яка напруга впаде на першому, на четвертому. Віднімемо від загальної і дізнаємося, чому дорівнює напруга на ось цьому приладі, на ось отакому з'єднанні паралельному. І так, у на першому. Це буде і на першому помножити на R перше. І на першому 0,5 ампера помножити на R перше 1 Ом. Я розумію, що на першому приладі впаде 0,5 вольта. Далі, на четвертому. У на четвертому дорівнює і 4, а ми сказали, воно таке саме, як і перше, помножено на R 4. 0,5 ампера помножити на R 4 2 оми. І я розумію, що тут падає 1 вольт. А тепер дивимося. Якщо у мене загальна напруга 2,1, на першому падає 0,5, на другому – одиничка, значить на першому і четвертому падають 1,5, 2 віднімаємо 1,5, що ми отримуємо з вами? Ми отримуємо 0,6 вольта. Значить, у на діляночці у штрихом, ми його так позначали, бо там у нас був штрихом ось отут, ми отримуємо, що у вас? 2,1, віднімаємо 0,5 і віднімаємо одиничку. 0,6 вольта. Напруга і на першому, і на другому буде однакова. І так, яка ж сила струму протікає через другий і третій? Оце в мене другий, це в мене третій, перший і четвертий. Так, і 2 є у 2 на R2. А у 2 – це наше загальне, бо це паралельне з'єднання. Значить, я беру 0,6 вольта, ділю на 3 ома, і отримую 0,2 ампера. Підходить 0,5. Тут пішло 0,2. Скільки піде сюди? Піде. Або я віднімаю і кажу, що піде 0,3. 0,5 мінус 0,2. Значить, сюди піде через... Так, це я знайшла не на другому, а на третьому. Я вибачаюсь. І друге буде дорівнювати, можна знайти, як 0,6 вольта та сама напруга, але розділена вже на 2 ома. Це буде 0,3 ампера. Додавши їх, я побачу, що вони тут є. Так, ну що ж, давайте тепер подивимося, що у мене тут питалося. Так. Давайте трошки
трохи зменшимо, і тепер нас буде легко. Значить, як відповідати на такі запитання? Заново пишете один. Зараз. Один. Два. Три. Чотири. Ставимо тире. Сила струму в другому резисторі. В другому 0,3. Шукаємо 0,3. Відповідь правильна В. Вчимося, діти, отак на зно працюють з отакими ось системами. Далі, друге. Сила струму в третьому резисторі. В третьому 0,2. 0,2 – це в мене відповідь А. Напруга на другому резисторі. На другому резисторі напруга. На другому це в мене 0,6 вольта. Це в мене вона така сама, як і на третьому. Тобто на всій оцій віточці паралельного включення 0,6. Шукаємо, де в мене 0,6. Це відповідь Г. І напруга на затискачах. Тобто загальна напруга, а загальна напруга в мене 2,1. 2,1 це відповідь Д. Все. Ось оце я можу написати цю відповідь тільки після того, як визначу всі ось ці обрахунки. Ну що, ребята, ось такого типу задачі у нас будуть на контрольній роботі.